Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт Центру об'єднана Україна, зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Ігорю, ну давайте, власне, розбиратися стосовно промови Путіна. І це, власне, була найкоротша новорічна його промова. Чому так? Як ви гадаєте? Ну, передусім, я думаю, що завдання Путіна зараз перед виборами – це створювати ілюзію нормальності для росіян. Ну, грати в таку гру, що, да, що от, і економіка у нас все гаразд, да, і значить, на фронті ми маємо певні успіхи. Ну, ми пам'ятаємо його чудово. Цей прес-конференцію його і міст з росіянами, його відповідно спілкування. Під це він був заточений. Тому, в принципі, і новорічне привітання так само. З приводу того, там фейк, не фейк, ну, невідомо, але, знову ж таки, ми не знаємо точно, який його стан, який його там здоров'я, і так далі. Можливо, довелося на скору руку робити ці роли, хоча, як правило, ми знаємо, що це завчасно записується. Але ситуація, ну, для Путіна виглядає доволі судно тривожно. Він чудово розуміє так, що результати, які він покаже на виборах для широкого загалу, вони будуть такими, які йому будуть потрібні, але йому важливо розуміти також і середню температуру, як то кажуть, по палаті. Після бунту Пригожина, невдалого бунту, йому теж хочеться розуміти і знати реальний рівень підтримки. Да? Тому що за різними соціологічними даними зрозуміло, що їм не всі можна далеко довіряти, да, є дуже багато питань, але все одно така активна більшість, яка підтримує дії Путіна, саме от активно підтримує, так, тобто відповідними закликами, діями і так далі, це десь там до 15%, і значна частина, там 50-60%, це така от маса, болото, як його відповідно називають, яка, ну, не виявляє якихось активних дій, вона просто мовчазно, скажімо, підтримує, що відбувається. Але так само вона може схилитися і в іншу сторону. Тому і його виступ на Новий рік, він якраз був спрямований на те, щоб не піднімати, не говорити про проблеми, а наголошувати на єдності. Да, він декілька разів повторював цей пасаж, в різних інтерпретаціях до нього повертався, і створювати ілюзію на нормальністю, відповідно, для росіян, стимулюючи їх іти на вибори і голосувати, відповідно, за нього. Ну, до речі, він закликав також до згуртування і наголошував на єдності у думках, праці та бою. Чи достатньо цього для підтримки його позицій всередині країни? Ні, не зовсім достатньо. Ну, дивіться, от Путін, він фактично жив в такій ілюзії, так, що його всі підтримують, що він фактично є там батько нації для росіян. Але бунт Пригожина, він показав, що виявляється, багато росіян не готові підтримувати Пригожина, там десь щось йому побажати. Тобто він розуміє, що є відповідно незадоволення, невдоволення, і його це безумовно турбує. Так само він розуміє, що та ситуація, яка відбувалася з Пригожиним, вона не могла відбуватися сама по собі. Скоріше за все, частина елітарної групи, вона теж незадоволена відповідно ситуацією, яка відбувається. І особливих перемог, які він може продати росіянам, немає. Це об'єктивно. Да? Тобто всі ті вимоги, які він виставляв до початку повномасштабного вторгнення в Україну, вони всі справдилися фактично на, ну, навпаки. Да? Тобто там розширення НАТО, будь ласка, Фінляндія, Швеція, Європейський Союз позбавляється залежності від Російської Федерації, ну і так далі. Да? Тобто він фактично випадає. Ну і плюс по самим бойовим діям так само. Він постійно змінює свої цілі, не досягаючи відповідно їх. Тому йому складно щось продати. Плюс шматок пирога, який раніше розподілявся між відповідними групами, він стає все менше і менше. Це породжує конфліктну ситуацію, це породжує необхідність перерозподілу, а перерозподіл означає, що в когось забирають, комусь іншому дають. І тому, звичайно, що він не дуже впевнено себе почуває. У що це може вилитися, сказати доволі складно.
Але те, що є певна така от загрозливість, вона є. І оці от пасажі, які ми зараз обговорюємо, і його виступі, і, зокрема, в більш розлогому, коли була його прес-конференція, вони говорять якраз про певну невпевненість і по почуття певної загрози того, що от він точно не розуміє, як ситуація буде розгортатися далі, і що вона 100% буде для нього сприятливою. Але от як ви зазначили, що тут ці промови Путін зосередився на досягненнях і уникає от згадок про проблеми. Як ви вважаєте, наскільки от взагалі це йде в розріз з тим, що відбувається в країні, і з тим, що він хоче показати, наскільки от влада все-таки вдало діє в даних реаліях? Ну, ви ж розумієте, наше сприйняття і розуміння того, що відбувається, і в тому числі Путіну і росіян, воно значно відрізняється. Тобто, ну, на сьогоднішній день, якщо брати сухі там економічні показники, він говорить про там зростання економіки там і так далі. Але була от декілька тижнів тому назад непогана стаття в The Economist, яка говорила, до чого це може призвести, да, що те, що зараз відбувається з економікою Російської Федерації, це навпаки, в середньостроковій перспективі, в короткостроковій воно дає певний результат, а в середньостроковій цей результат він буде вкрай негативним. І зниження економічного добробуту – це питання часу лише для росіян, хоча воно вже і зараз відбулося. І тому якраз Путін, він звичайно, що намагається максимально зміщувати відповідно акценти. І ну, якщо говорити, наприклад, про ситуацію на полі бою, то звичайно, що вона абсолютно не відповідає дійсності те, про що говорить відповідно Путін. Тому він знову ж таки намагається дотримуватися, да, такого умовного договору з російським суспільством в тому, що да, окей, от спеціальна воєнна операція, яку вони називають, вона десь іде, але вона не передбачає залучення великої кількості росіян. Та, тобто це там невеличка відповідна група, і ви продовжуєте мене підтримувати, а я не залучаю всіх інших в цей процес. От він намагається показати, що в принципі все так і є. Хоча насправді, знову ж таки, процес мобілізації не уникнутий, скоріше за все, з огляду на ті втрати, які несе сьогодні, відповідно, Російська Федерація. І знову ж таки, перерозподілу бюджетних коштів так само не уникнутий, і зменшення, відповідно, надходжень так само буде. І тому, звичайно, це буде породжувати певні невдоволення. Тому зараз Путіну дуже важливо отримати цей карт-бланш, який би він міг показувати, апелювати до всіх, що дивіться, от всі мене продовжують підтримувати, тому я можу продовжувати робити так, я і зараз роблю. Тому йому дуже зараз потрібно уникати будь-яких таких критичних точок, які хтось може використати проти нього. Пане Ігорю, екс-глава МЗС та Міноборони Литви Лінкявічус досить жорстко прокоментував погрозу Путіна, зокрема обіцянку ніколи не відступати. А наскільки показовою є ця фраза для наших партнерів? Дійсно є показовою, тому що дивіться, там начебто Путін він десь там писав якісь сигнали, що він готовий про щось там домовлятися. Він зрозуміло, що йому не потрібен мир, тим паче справедливий мир, йому більше потрібна передишка для того, щоб знову наростити свій потенціал і продовжувати свою агресію, або запустити новий виток агресії. І тому те, що він говорить, знову ж таки, це показник того, що він насправді не збирається, знову ж таки, відступати і що об'єктами його агресивних дій може і буде не лише Україна, а й багато інших країн. Зокрема, країни Балтії, вони гостро відчуваються, да, свого часу, будучи під окупацією Радянського Союзу.
то вони чудово розуміють загрозу і знаходяться максимально близько відповідно до Російської Федерації. Тому звичайно, що вони дуже гостро на це реагують і намагаються доносити своїм іншим партнерам на заході, які подалі знаходяться від Російської Федерації, в тому, що ключове завдання це зараз не дати Путіну поступок, тому що поступки він буде сприймати як слабкість, а слабкість це означає запрошення до нових відповідно агресивних дій. Тому саме потрібно підтримувати Україну і надавати їй всю необхідну допомогу для того, щоб саме ми змогли зупинити відстояти свою незалежність, зрозуміло, і зупинити Російську Федерацію, давши можливість нашим партнерам підготуватися до того, як може діяти Путін і Росія у майбутньому. Це, в принципі, те, про що говорить і президент України, і те, про що ми комунікуємо з нашими партнерами постійно. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися Дякую. До нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт Центру «Об'єднана Україна».